Третій день народження за ґратами. Український журналіст і політв'язень Роман Сущенко сьогодні відзначає ювілей – 50-річчя. Кореспондента Укрінформу ФСБ заарештувала під час його приватного візиту до Москви у вересні 16-го і звинуватила у шпигунстві на користь України. Торік влітку Сущенкові оголосили вирок – 12 років за ґратами в колонії суворого режиму. Рідні сподіваються, бодай сьогодні до Романа пустять адвоката, і той зможе передати політв'язню привітання. Докладніше Вікторія Аблязова. Сім'я, успішна кар'єра і 6 років роботи у Франції власкором Укрінформу. Та восени 2016-го його життя поділилося на до і після. Приватний візит у Москву закінчився затриманням, сфабрикованим слідством, судовим процесом та обвинувальним вироком. Це вже третій день народження, який Роман Сущенко зустрічає за ґратами. Єдине, чим його можуть підтримати рідні – листи зі словами підтримки. В своїх письмах ми пожелали йому здоров'я, тому що це, на самом деле, дуже важливо, щоб він в тех условиях, в которых он находится, берег свое здоровье, свои силы, потому что только это у него сейчас и есть. Мы желаем одно и то же, чтобы он поскорее вернулся домой. И он не отчаялся, верил и продолжал держаться. Донька Романа Сущенка Юлія зізнається, найважче розлуку з батьком переживає її брат, молодший син Сущенка, 11-річний Максим. Вони зрідка спілкуються телефоном, більше в листуванні. Конечно же, он пожелал, чтобы папа поскорее вернулся домой. Как и для папы, так и для брата. Это самое главное желание. И Максим на все праздники загадывает его, чтобы папа поскорее вернулся домой. И мы даже у него спрашивали, что бы вот он сделал первое по возвращению папы домой. Он сказал, что он бы обнял папу и никогда его не отпускал больше никуда. У колонії немає свят, розповідає Юлія Сущенко. Тому татові на день народження не можна передати навіть найпростішого подарунку. Єдине, що підтримує Романа – листи від людей. Каже, до 50-річчя їх надіслали не лише українці. Пишут вот с Канады, с Бельгии, с Австралии, с Британии, со Швеции. Очень много пишут представителей пен-клуба, писатели разные, журналисты присылают открытки о том, что с наилучшими пожеланиями, что они желают ему поскорее вернуться домой, что они не верят в то, что он в чем-то виновен, и ждут его на свободе, хотят с ним познакомиться лично. Українська діаспора у Латвії привітала Романа Сущенка із днем народження мітингом на його підтримку. Із портретами політв'язня вони записали відео привітання та побажання витримати все і повернутися додому. А колеги ув'язненого журналіста сьогодні хочуть підтримати Сущенка його авторською виставкою. Із буцегарні Роман надсилав рідним та знайомим листи із малюнками. Невелику колекцію сьогодні представлять у агентстві «Укрінформ», де працював журналіст. Вікторія Аблязова, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.